Депутати обласної ради продовжують підготовку до пленарного засідання. Серед півсотні питань обранці планують ухвалити і декілька звернень до органів вищої влади. Зокрема, що стосується проблеми забезпечення водою населених пунктів області. Бо через кількарічну нестачу опадів у краї міліють і річки, і криниці. І без державного регулювання тут не обійтися. Надзвичайно вода впала в всіх криницях, люди додатково починають пробивати. Хто не має, включається до загального водогону. Ну, я думаю, що якщо така проблема і далі буде з водогонами, то й башні прийдеться поглиблювати. Тут загальне питання, тут треба, щоб і держава обов'язково виділила значну суму грошей, і ті громади, які живуть на території, я маю сільські гради, які зараз об'єдналися там, мають, тому в числі товаровиробники, які, наприклад, нашому господарстві в нас ми пробили більше 9 скважин. Зважаючи на стрімке зростання тарифів на комунальні послуги та зниження платоспроможності населення краю, в обласній раді планують звернутися до Кабміну із проханням ввести заборону на відключення підприємств житлово-комунального господарства від електро- та газових мереж. Серед соціальних програм цього разу готують програму запобігання та протидії домашньому насильству. Водночас обранці активно допомагають краянам у децентралізаційних процесах, адже через недосконалість законодавства виникає чимало проблем із впровадженням реформи. Дуже багато звернень від голів тергромад, консультацій, депутатських виїздів. Постійно ми їздимо по тергромадах, по сільських радах, бо люди не знають, як їм краще. Є багато колізій, наприклад, у нас у Новоушицькому районі створена одна тергромада, в Донаєвецькому – три тергромади. Тобто, чи є доцільні взагалі районних рад в цих районах? Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.